Минулорічного підполковника Богдана Фока поховали у Мукачеві. У місті віддали шану та провели в останню дорогу загиблого захисника – військовослужбовця Ужгородського зонального відділу військової служби правопорядку. Кожного дня відходять сини України в загробне життя. Кожного разу, пробуваючи загробне життя воїнів, ми відчуваємо ту біль, ту тяжесть, яка лягла на плечі українського народу. І сьогодні ми зібралися, щоб провести останню дорогу героя воїна Богдана, який залишив свою родину, всіх своїх близьких, пішов захищати свій народ. Сьогодні він лежить уже тілом бездиханний перед нами, але душею він серед нас. І дякую всім вам, які прийшли його провести в останню дорогу, прийшли оказати йому честь і підтримати в ліці його всіх воїнів. З героєм попрощалися родина, друзі, побратими та вся мукачівська громада. Загинув Богдан Фок 10 грудня 23-го року, обороняючи батьківщину та всіх українців. Прощається, по-перше, від своєї жінки, прощається від своїх дітей, від всіх своїх побратимів. І дякує всім і просить всіх не забувати за нього своїх молитвах. У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері віддали шану полеглому бійцю. Щирі співчуття родині та близьким. Вічна пам'ять захиснику.